Вітаю у студії Яна Чеботаренко. Це програма «10 хвилин». Місія – рятувати. І у день свого професійного свята фахівці ДСНС працюють, не покладаючи рук. Щосекунду вони рятують людей і братів наших менших, які опинилися в надзвичайних ситуаціях. Про важливу роботу рятувальників говоримо з фахівцем по роботі із засобами масової інформації та громадськістю 3-го державного пожежно-рятувального загону Світланою Чередниченко. Вітаю вас у студії. Вітаю. І вітаю з професійних святом вас і ваших колег. Дякую. Пані Світлано, рятувальники працюють в режимі 24/7. Розкажіть про робочий день ваших колег. Так, дійсно, наші рятувальники заступають щодоби на чергування, тобто вони заступають з 8 години ранку до 8 години слідуючого дня і працюють доба через 3. Але за цю добу вони встигають зробити дуже багато. Це і ліквідація пожеж, і надзвичайних різних подій, які трапляються в нашому місті, допомога населенню, службам нашого міста, тобто це і викликають на допомогу служби 102, 103, і допомога у відчиненні вхідних дверей, весь колі зору наших рятувальників, весь невиробничий травматизм. Але дуже багато людей, вони навіть не усвідомлюють, чим ще займаються наші рятувальники, коли заступають на добове чергування. По-перше, те, що вони постійно на поготові, вони готові виїхати за хвилину, одягтися і виїхати з підрозділу. Вони також ще займаються самопідготовкою. У них є і заняття, і ведення конспектів, і фізичні вправи. Це все ніхто не бачить, але вони цим постійно займаються. Приблизно скільки пригод трапляється за добу? Ну, в середньому у нас виходить десь 20-30, але так остаточно не можна сказати, тому що ніхто не знає, скільки чого його чекає, ну, там, через годину, через 5 хвилин. Хочу зазначити, що є дні, коли дійсно рятувальники просто навіть не заїжджають у підрозділ. Гарячі вони, дні, так? Так, вони просто виїхали. Прямо з місця події їм телефонує диспетчер, каже, що їм необхідно вже виїжджати на іншу подію. А бувають дні, вони дуже рідкісні, але бувають дні, що жодного виклику, ну, саме не в районах, а в місті, рятувальники не отримують. Тоді всі задоволені. Бувають і хибні виклики? На жаль, хибних викликів дуже багато, якщо врахувати, що в нас з поточного періоду нашого року вже десь 3700 виїздів за сигналом тривога, то більше 1000 хибних викликів. І ви знаєте, це не лише втрата додаткових там паливно-мастильних матеріалів, ресурсів, да, додаткових. Це, перш за все, те, що люди, які потребують допомоги, і вони знаходяться в підпорядкованому районі, вони втрачають ці хвилини дорогоцінні, коли рятувальник приїде і врятує їхнє життя. Тому що, коли підрозділ виїжджає в районі, да, на хибний виклик, то автоматично направляють підрозділ з іншого району. А це, ми знаємо, наше місце дуже довге, да, і щоб доїхати до іншого ще району, то це, ну, велика кількість часу займається. Який виклик запам'ятався найбільше? Ви знаєте, я декілька днів тому розмовляла з командиром відділення нашого підрозділу. У нього вже 26 років стажу, і я з ним спілкувалась, кажу, що саме вам подобається чи не подобається у вашій роботі, що запам'яталось. Він мені сказав, що звик до всього, і до диму, і до полум'я, не звик, ніяк не може звикнути до перевтоми, коли затяжні пожежі. І запам'ятав, коли рятує людей. Коли вони виїжджають і все ж таки встигають врятувати людське життя, це найдорожче. І розповів мені приклад, коли вони врятували дівчинку дворічну.
надійшов виклик до служби порятунку про те, що в квартирі знаходиться дворічна дитинка. Батьки пішли до магазину, поки вона спала, і залишили на плиті увімкненому сковорідку. То він каже, що коли вони їхали, вони навіть подумки штовхали свою автоцистерну, щоб швидше туди доїхати і врятувати це життя. І їм це вдалося, вони були дуже щасливі від цієї події. До слова про пожежі. Щодня отримуємо інформацію про займання і не про одне, а про декілька. В чому причина? Ви знаєте, це, можливо, залежить ще й від сезонності, тому що у нас за сезоном є пожежі, які трапляються найчастіше влітку, коли тепла погода, ну це починаючи навесні, закінчуючи восени, це пожежі в екосистемах. Коли починається холодний, прохолодний період року, то це у нас пожежі в житлових будинках, квартирах, тому що йде перенавантаження електромережі, відбувається коротке замкнення і трапляються пожежі. А також є люди, які в цю категорію не входять взагалі, тобто є випадки, а саме це причина, спосіб життя людей, хочу сказати так, які ведуть асоціальний спосіб життя, тобто не мають постійного місця проживання, вони взимку гріються, вони вживають алкогольні напої. І якщо відстежити за всі роки, що я працювала, то майже 80-90% загибелі людей на пожежах – це саме через вживання алкогольних напоїв та паління під час вживання. Оце основна проблема. І одним реченням можна сказати, що це недотримання правил пожежної безпеки. Рятувати щодня – це важко, особливо, коли варто йти у вогонь. Як налаштовуєте себе і ваші колеги, як себе налаштовують? Я хочу сказати, що рятувальник – це професія дуже героїчна, і люди, коли сюди приходять до нашої служби, вони за покликом серця йдуть. І саме головне, що їх спонукає рятувати і надавати допомогу – це те, що вони роблять гідну справу, і це морально для них дуже важливо, що вони допомагають людям. Саме це їх штовхає, щоб далі робити добро. І ще одне питання. Ваші поради, чого слід дотримуватися криворіжцям, щоб надзвичайних подій було менше? Перш за все, нам всім необхідно пам'ятати елементарні правила безпеки життєдіяльності. Вони дійсно прості, дуже прості. І ми з маличку їх всі знаємо. І навіть діти вже наші, вони знають ці правила. Але з віком ми все це забуваємо. Тому співробітники нашої служби неодноразово проводять інформаційно-роз'яснену роботу, нагадують людям ці елементарні правила, яких кожен з нас повинен дотримуватися. Якщо ми будемо їх дотримуватися, зменшиться і кількість пожеж, і дорожньо-транспортних пригод, і різних надзвичайних подій. Дякую за розмову і успіхів у вашій нелегкій справі. Дякую вам. Відповідальність, уважність у допомогу кожному, щоб надзвичайних пригод не виникало. Бережіть себе. У студії працювала Яна Чеботаренко. На все добре.